Добрий день. Сьогодні гість СНЮА, сержант-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Юрій Сиротюк, який перебуває на Бахмутському напрямку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітання товариства! Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація під Бахмутом? Що змінилося за останній тиждень? Ситуація під Бахмутом дуже важка. Ворог після того, як йому вдалося перейти річку Бахмутку, війна перейшла в міські квартали, а міська війна, вулична війна – це найвищий вид війни. На своєму напрямку, де ворог намагався прорватися і відрізати Бахмут від траси на Константинівку, ми зупинили ворога, там ситуація контрольована, так само ворог намагається відрізати трасу на Хромове, тримати під вогневим контролем, але звичайно, найважча ситуація в місті Бахмуті, починаючи з південного заходу з вулиці Корсунської і Чайковського і в центральній частині міста, особливо на залізниці, де тривають дуже важкі вуличні бої. Причому росіяни застосовують і авіацію, і артилерію, і кидають свої піхотні групи. До вагнерівців додалися десантники. Тобто про те, що багато хто говорив ще раніше, що для Вагнера бої за Бахмут це буде велика пірова перемога. І вже після цих боїв, як самостійна бойова одиниця Вагнера, швидше за все не зможуть воювати. Це зараз ми бачимо в Бахмуті, де вони підкріплюються десантурою. І в Бахмуті ми ще те, що ми бачимо, що ворог може атакувати, сконцентрувавшись на якомусь напрямку. Він не може вже одночасно, наприклад, вести наступальні бої з півночі, з південного заходу і з міста. Тобто, якщо він, наприклад, там пробує розвідку боєм в Іванівському, у нього не виходить, він переміщається десь на Хромове, там не виходить, тоді він активно починає бити в лоб. Але ситуація якби дуже важка. З іншого боку, вона є контрольована, тому що і далі є забезпечення гарнізону, і далі є можливість приїхати до гарнізону, вивезти, робити ротації. Тобто, попри дуже важку ситуацію в місті, і попри те, що ворог, на жаль, контролює вже більшу частину руїн міста, тому що після боїв за Бахмут ніякого Бахмута, на жаль, вже не залишиться, залишиться тільки суцільні руїни. Все одно гарнізон тримається. Я думаю, ми виконуємо свою функцію, бо головна функція українського війська на Бахмутському напрямку – сточувати наступальний потенціал ворога, максимально знищувати ворога, виснажувати ворога, щоб коли українська армія прийде до наступу, щоб ворог не мав можливості ефективно протидіяти вже нашим наступальним діям. Ось Інститут вивчення війни повідомляє, що окупанти вже контролюють щонайменше 76,5% міста. Чи можете ви підтвердити такі дані? Ми не міряємо місто в відсотках. Я точно знаю, де проходить лінія фронту щодня. Тобто те, що противник контролює більшу частину міста, це є правдою. Але противник в основному з самого початку контролював таку дрібну забудову. Це зараз бої перейшли в багатоквартирний квартал, в багатоповерхові квартали, там такі як на вулиці Чайковської і Корсунській, і ми бачимо, що там взагалі противнику не вдається просуватися. Тобто там, де були якісь відкриті місцевості, де була малоповерхова забудова, де був простір, де ворожа авіація порозносила це все на друзки, там вони просувалися легше. А якщо ми подивимося зараз, ну буквально за останній тиждень, то істотного просування ворога немає. Десь тілами своїх солдатів вони просуваються на 1-2 будинки, потім наші штурмові дії при потребі вирівнюють ділянку фронту. Ще раз зазначу, при потребі, тому що ми, на відміну від росіян, цінуємо життя солдатів, і так безглуздо на смерть з нашого боку нікого не посувають, як з російського. Ось ви сказали, що вже бої ведуться в багатоповерхівках, за багатоповерхівки в місті. Як це виглядає на практиці, наскільки ворог підготовлений саме для боїв у місті? Ну, це найважчі бої, які можна собі уявити, бої у місті, тому що це виглядає дуже просто. Ворог застосовує авіацію, використовує важкі бомби, скидає ці бомби на будинки, намагається привести їх в руїни. Паралельно ворог застосовує артилерію і разом з своєю артилерією кидає свої піхотні штурмові групи. Вони досить часто попадають під свіжий так званий дружній вогонь, тому що тактика Росії незмінна. В даному випадку така сама, як вона була в Сєвєродонецьку. То створити вал, потім цими м'ясними штурмами пройти певну частину території. Незрозуміло, для чого це ворог робить, зрозуміло, що жодної стратегічної ролі це все немає, але, очевидно, Путіну потрібні якісь пропагандивні ефекти,
Тому що в війні жодних позитивів немає, і райцентр Бахмут, напевно, що для Путіна, він думає, може стати тою рятівною паличкою, яка закличе росіян там мобілізуватися чи воювати проти України, тому що жодних успіхів в них немає. Ви сказали про те, що скидають бомби. Як часто це відбувається? Чи схоже це щось до того, що відбувалось в Маріуполі? Ну, я не був в Маріуполі, але тут постійно 24/7 працює ворожа артилерія, ворожа авіація, реактивні системи залпового вогню. Тобто, якщо десь на інших напрямках хтось каже, що є певний снарядний голод, то тут його немає. Тут противник безлімітно може використовувати артилерію. Використовує її дуже багато. От зараз бої ведуться в районі залізниці, бо лінія фронту зупинилася по залізничному вокзалу. Тому сказати, що противник грамотно веде штурмові дії, не можна, тому що він не штурмує, а він просто зносить артилерію своєю, і в тому числі зносить і свої позиції, і наші. Тобто в даному випадку Росія атакує одразу. Ці бомби авіаційні, які вони використовують, вони не є настільки точними, щоб чітко бити по наших позиціях. Тому досить часто під удар потрапляють їхні солдати, але їм байдуже, для них дуже важливо зараз досягнути хоча б якогось результату. А для нас це теж вигідно, тому що російська армія після боїв за Бахмут вже втратила будь-який наступальний потенціал Вагнера. Зараз вона тут істотно втратить наступальний потенціал повітряно-десантних військ. А це еліта російських військ, це ті, хто якби завжди йдуть перші в наступальних кампаніях. Тобто Росія фактично унеможливить в подальшому вести ефективні зі свого боку наступальні кампанії. Що ви можете сказати про втрати серед ворога? Ось деякі військові говорять, що вже зараз в місті вони забирають своїх вбитих, що це дуже дивує українських військових. Що ви бачили, що ви знаєте? Ну, противник і далі несе істотно більше втрати, ніж ми. Це очевидно, тому що противник наступає, противник мусить давати відкриті ділянки місцевості, противник робить це під власним артилерійським вогнем і під нашим артилерійським вогнем. Тому співвідношення втрат в рази в противника. І ми так само бачимо, там нещодавно потрапилися полонені Вагнера, вони, в принципі, не дуже вірять в успіх цієї справи. Тобто якийсь оптимізму в них немає, вони розуміють, що їх просто кидають на забій. Це полонені до вас потрапили, так? Так. А що власне, вони розповідають? Що їх мотивує, як вони туди потрапили? І як їх відправляють на ці штурми? Нам трапилися так звані зеки Вагнера. Вони під примусом знищення, під примусом смерті їх женуть на ці штурми. Тобто вони розуміють, що невиконання наказу йти вперед. Тобто у них є єдиний шанс вижити, це пробігти вперед і сховатися в кучах своїх трупів, залишитися живим, тому що ззаді стоять загряд такі отряди, яких назад не пустять. Тому очевидно, що жодного оптимізму, надії на перемогу в них немає, тому що вони бачать, які колосальні втрати вони несуть. В Бахмуті ми бачимо, що росіяни перейшли до так званої цієї сирійської тактики випаленої землі. Про це повідомив командувач східного групування військ Олександр Сирський, який нещодавно був саме на бахмутському напрямку. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, ось противник вдається до такої, до таких дій? І якщо місто буде фізично знищене, як це вплине на наступ росіян і на оборону Збройних сил України? Куди потім можуть перекинути ці сили Росія? Ну, так з такими успіхами в них не буде кого перекидати. Так звана сирійська тактика, тобто випалення авіаційним вогнем, артилерійським вогнем кварталів, знищення всього живого. Ми ж теж бачили це, було в Сєвєродонецьку, в Попасні, в тих українських містах, які противник. Ну, ворог же ж каже, що він звільняє свої території, так званий ДНР. Але насправді він знищує, тому що якби в них був інтерес там звільнити територію, то вони не знищили б їх суціль. Ми ж розуміємо, що після цієї війни ніхто не буде відбудовувати. Якщо Бахмут, йдеться про ворога, звичайно, серед руїн вести бої дуже важко, тому що немає де сховатися. Це ускладнить дії і нам, і ворогу. Єдине, що за нашими спинами вище Іванівського є панівні висоти, і навіть якщо ворог істотно ще просунеться в місті, то він буде дуже підприцільним, дуже підщільним вогнем нашої артилерії. Тому він нічого в тактичному плані не здобуде, але я глибоко сумніваюся, що
з такими м'ясними штурмами в них потім лишиться сил, наприклад, йти атакувати Сіверськ чи деінде? Що потрібно Збройним силам, щоб відбити навалу росіян на цьому напрямку? На вашу думку, ось які кроки зробити? Чи можете ви, як військовий, їх перелічити? Ну, перше, потрібно зараз, я думаю, що було б добре, якби ми не давали можливості противнику концентруватися і атакувати. Тобто потрібні, я думаю, десь якісь флангові контрнаступальні дії, щоб трошки противника відривати від його планових операцій по наступу на місто. Нам дуже бракує і досі артилерії, артилерійських снарядів. На жаль, тут паритету немає і близько. Якщо противник може використовувати їх скільки завгодно, то ми, на жаль, і далі мусимо економити в артилерії, тому артилерійські набої, великі дальні артилерійські системи і сучасна авіація, вони б дозволили б вирівняти ситуацію, тому що тут противник, на жаль, має і більше артилерії, і більше особового складу. Ми не пішли на те, що противник намагався нас підтягнути, бо якщо спочатку ми виснажували противника в Бахмуті, то потім противник думав, буде виснажувати в Бахмуті, він думав, що величезне групування українських військ туди зайде і так само буде виснажуватися наше військо. Насправді, попри те, що противник має набагато більшу кількість війська, ми сюди не залучаємо резерви, тому що розуміємо, що функція Бахмута – стримати і виснажити ворога, і при тому залишити свіжі сили, які зможуть йти вдаватися до контрнаступу. Ми ось бачили 11 квітня командир роти «Гонор» в складі батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов повідомив, що їм вдалося відбити і втримати власне ту дорогу, ту посадку, яка забезпечує останню дорогу на Бахмут. Яка там ситуація зараз? Наскільки ситуація там критичною є? Ну, не одна дорога є доступу до Бахмута. Якщо говорити про асфальтні дороги, то і асфальтних більше. Якщо говорити про ґрунтові дороги, зараз вже підсохло, то їх є ще більше. Тому проблем з постачанням гарнізону немає. Противник постійно намагається відрізати. Я так розумію, що Вовки да Вінчі знаходяться на тому напрямку, де Хромове. З північного боку, там де противник спочатку перерізав трасу на Слов'янськ, а зараз намагається перерізати трасу на Хромове. Так, ця траса була після того, як Костянтинівська траса потрапила під вогневий контроль росіян, тобто вони її могли обстрілювати. Ця траса стала головною, але зараз якби проблем з постачанням немає, не хочу там відкривати всіх таємниць, але насправді не одна дорога. Звичайно, противник атакує, намагається розбивати мости, дамби, але ще раз зазначу, що постачання є нормальне, і підвіз є нормальний, і не тільки та дорога, про яку ви кажете, є інші дороги, по яких, зокрема, ми здійснюємо переміщення особового складу, підвозимо боєприпаси і користуємося зовсім не тою дорогою, наприклад, про яку ви кажете. Деякі військові кажуть, що ось дороги з Бахмута зараз нагадують таке видовище, де дуже багато спалених машин, що ворог просто стріляє по цим машинам, коли намагається добратися. Чи бачили ви щось таке, чи дійсно це так є? Дивіться, воно і так, і не так. Є вузькі місця біля мостів, пристріляні противником, де дійсно є багато покинутої, знищеної нашої техніки. В основному йдеться про цивільну техніку, пікапи, джипи. Є інші вузькі місця, де десь ворог зірвав міст, і ворог знає, що в тому місці в нас є інша переправа, він її обстрілює. Очевидно, коли було бездоріжжя, то дуже багато машин було просто кинуті, бо болото було таке, що не всякі броньовані машини проходили. Тому, в принципі, я бачив ці картини, але вони не виглядають вже такими апокаліптичними, як дехто викладає ці відео. Я б взагалі їх, звичайно, не викладав, бо це прив'язка до місцевості, це можливість ворогу побачити, де він поціляє. Ось так, той період, коли зійшов сніг і з'явилося болото, то десятки автомобілів просто загрузнуло. З іншого боку, треба враховувати, що ми їздимо на пікапах 20-річної давнини. Вони і так серед дороги стають. Ви якщо будете їхати в Донецькій області, то ви через кожних пару кілометрів будете знаходити такого пікапа. Тому я не знаю, може хтось
десь вперше попав в таку ситуацію, йому хочеться дуже це відео викласти. Я теж для себе такі речі знімаю, вони викладаю, тому що це ж дасть можливість ворогу бачити, де наші вузькі місця і по них працювати. Але насправді в тих місцях, які показують, які називають такими пафосними словами «дорога життя», і в тих місцях нормальне постачання, нормальний проїзд є. І він покращується, до речі, а не погіршується. Ось Інститут вивчення війни ще також днями повідомляв, що росіяни обезголовлюють українських військових на Бахмуті, напрямку Бахмута. Ми бачили на днях також відео, це жорстоке, як страчують українського військового. Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомі якісь такі випадки, чи ви щось чули про це? І чому, на вашу думку, вдаються зараз до таких методів, поширюють, власне, такі відео? Росія завжди, Росія ніколи не дотримувалася права ведення війни, ні в Другу світову війну, тобто вони завжди вчиняли військові злочини. Це Орда, яка тисячоліттями так діє. Згадайте, що робили росіяни, наприклад, коли прийшли окуповувати Україну в часи повстання Івана Мазепи, як вони в Батурині вирізали всіх жінок і дітей. Це для них гвалтувати, вбивати цивільних, військових, які обезброєні, попри те, що це є грубе порушення звичаїв права ведення війни, для них це нормальна тактика. Ми і раніше бачили такі варіанти. Ми знаємо, що противник, наприклад, якщо якийсь солдат десь там втратив свідомість, намагається здати в полон, ми бачимо із дронів, як противник знищує, просто розстрілює солдат. Тому ми завжди кажемо, що не потрібно, треба зробити все, щоб не здаватися ворогу в полон, тому що жодних правил противник дотримуватися не буде. Якщо в тебе є автомат, є гранати, то краще відбиватися, відстрілюватися, і тоді є великі шанси залишитися живим. Якщо хтось там потрапляє в полон, він має знати, що його може чекати така доля. Тому що ми це неодноразово бачили, ми це не поширюємо, але ми навіть на своїх позиціях бачили, як ворог, умовно кажучи, розстрілює полонених впритул, без жодних слів. Ось тому тут дуже важливо розуміти для українських солдатів, для хлопців, які попали на фронт. Бо, звичайно, в когось може інколи виникає спокуса в критичній ситуації скласти зброю і скористатися міжнародним гуманітарним і воєнним правом. Але, на жаль, Росія цього не дотримується. І тому, я думаю, після того, як цей факт був оприлюднений і інші факти, ми їх проговоримо між собою, ми просто не завжди це оприлюднюємо. Але ми просто пояснюємо всім, що навіть думати не треба, що можна здатися в полон і вижити. Тобто це така поширена практика, так, в їхньому війні? Так, так. На вашу думку, це класична тактика росіян крізь століття. На вашу думку, скажіть, будь ласка, як майбутній контрнаступ може допомогти силам оборони на Бахмутському напрямку? Зараз швидше сили оборони Бахмута допомагають майбутньому контрнаступу, тому що ми відтягнули величезну частину російських сил на Бахмут, багато з них було знищено. Звичайно, я вже казав, що було би добре, оскільки противник розтягнувся і пішов вверх по трасі на Слов'янськ, тут намагається підійти до траси на Костянтинівку. Звичайно, було би добре, якби ми завдавали флангових ударів, відганяли противника, тоді гарнізону в місті було б набагато легше. Вже зараз там Кліщіївка зайнята ворогом під постійним вогневим нашим контролем, там постійно щось вибухає, вже зараз, а це така якби передова база постачання для ворога Бахмутського гарнізону. Тому, звичайно, будь-які, дуже важко вести постійно оборонні бої, тому що противник, тоді ти попадаєш під плани противника. Він планує, він динаміку розраховує, він веде ці дії, в нього є ініціатива. Тому, звичайно, якісь контрудари, вони би привели би до того, що противник десь втрачав би тут ініціативу. Тут є якби розуміння, що, наприклад, от на флангах ми трошки дали по зубах противнику, там, зокрема, з краю міста, з боку Іванівського, де противник намагався відрізати Бахмут чи від Іванівського, чи відрізати Іванівський і Бахмут по каналу від Часового Яру. Тут противника взагалі нічого не вдалося, він навіть був відкинутий дещо далі. Але я ще раз зазначу, ми тут не бавимося з росіянами, хто більше своїх солдат знищить. Українська держава використовує рівно стільки солдат, щоб тримати цю оборону, щоб виснажувати ворога і щоб потім нанести різкий контратакуючий удар. Ми розуміємо, що наше завдання триматися, ми розуміємо, що може нам не всім вдасться взяти участь в цьому великому контрнаступі, тому що ми вже понад 10 місяців на Донбасі, звичайно, і втрати є,
і контужені, і поранені. А ми розуміємо, що ми виконуємо ту функцію, щоб для того, щоб українська армія могла допомогти, треба перехопити стратегічну ініціативу, а перший етап ворога. Ми достатньо вже тут виснажили ворога, тому контрнаступ це буде якби можливість перехопити цю стратегічну ініціативу. Ну а наше завдання, якби далі буде триматися, і можливо, навіть якщо десь буде серйозний прорив на інших ділянках фронту, то наше завдання буде швидко відбувати те, що захопив противник. Тому що і противнику немає тут за що втриматися. За нас за спинами панівні висоти, є під'їзд. Тому якщо почнеться контрнаступ, то я думаю, контрнаступ, тому що за Бахмутом є українське Дебальцево, окуповане в 15-му році. Це ключова логістична, дуже близько, 400 кілометрів. Це ключова логістична. Луганськом, де транспортне сполучення. Відповідно, якби нам це вдалося відбити, то ми могли б розрізати російське угрупування навпіл. Російські ЗМІ ось поширюють таке відео з Бахмута, зняте з висоти пташиного польоту. Це жахливі кадри, де видно, що рашисти фактично перетворили місто на руїни. Чи залишаються там взагалі місцеві мешканці? Чи вам відомо про це? І чи мають люди можливість якось евакуюватися з цього пекла? Як не дивно, є частина місцевих, які вважають за потрібне залишатися в цьому місці. Ми завжди пропонуємо вибратися, навіть коли їздимо на броньованих машинах, то пропонуємо місцевим вивезти їх, бо вони бояться. Дехто каже, що немає куди їхати, а дехто очікує повернення своїх. А я пояснюю це місцевим. Коли йде боротьба, коли йде вулиця, там бій за квартал, солдат жодної армії не заглядає, чи сидить в будинку цивільний чи не цивільний. Солдат, наступаючи, здійснюючи штурмові дії, він прострілює з автомата, кидає гранату. Тому в цих цивільних людей в такій інтенсивності боїв, не тоді, коли місто захопили зразу, і люди цивільні опинилися на якомусь боці і живі. А тут же ж йде така м'ясорубка за кожен будинок, за кожен квартал. Тому, звичайно, ми завжди намагаємося переконати, щоб цивільні виїжджали. Більше того, ми не тільки там цивільних вивозимо, котів вивозимо, псів вивозимо. То вчора два чергових пса забрали, вони взагалі нічому не винні, перелякані, контужені, злякані. Ми їх вивозимо, передаємо волонтерів, шукаємо нових власників. Раніше кота привезли, тому що багато тварин так само страждає. І якби завдання армії захищати, то завдання російської армії знищувати, а наше завдання захищати, і в тому числі цивільних. І тому, коли ми їх бачимо, а ми час від часу їх бачимо, їх стає все менше, треба зазначити, то ми пояснюємо, що в них шансу, навіть якщо вони чекають русських, в них шансу дочекатися практично немає. На вашу особисту думку, Бахмут вдасться втримати? Мені важко сказати, оскільки ми дуже багато вже поклали за це місто. То, звичайно, хотілося б, щоб ми його втримали. Дуже багато друзів загинуло в боях за це місто. Дуже багато якби жертв покладено. І, звичайно, хотілося б місто втримати. Ось. Ключове завдання – виграти війну. Війна – це великі шахмати. Війна, російсько-українська війна не закінчиться в Бахмуті. Російсько-українська війна закінчиться, коли ми переможемо ворога, мілітарно його знищимо, як мінімум вийдемо на державні кордони. Тому в цьому плані я думаю, що розумна оборона, збереження солдат є важливішим, ніж, наприклад, утримання за будь-яку ціну будь-якого міста. Хоча зараз, згадайте, вже скільки разів говорили, що Бахмут буде втрачено. Це ми постійно чуємо, що ось-ось Бахмут впаде, ось-ось Бахмут впаде. І все одно ми бачимо, що ситуація контрольована. І я скажу, що нам зараз навіть спокійніше працювати, ніж декілька місяців тому. Тобто ми розуміємо, що в цих умовах можна воювати, що в цих умовах можна не тільки воювати, а спокійно ротуватися, що є підвіз, що про нас ніхто не забуває. Ось тому, звичайно, хочеться, щоб ми Бахмут втримали. Хоча зараз ми розуміємо, що це вже битва не за місто, а битва за руїни. Пане Юрію, дуже дякую вам за оборону, за те, що знайшли час поговорити з нами. І ми віримо в те, що Бахмут вистоїть. Дякую вам.